Артилерія противника била в основному це з території Росії. Активні обстріли градами по 2-3 рази на день. Всі сюди разом прийшли, всі вийдемо разом. В липні 2014 року піде зварено. Ми почали наступальні дії. Артилерія, по, так мовити, в розмові з коректувальником вогню, коли я спілкувався після штурму, дуже ефективно було, дуже влучно і своєчасно, що дуже так важливо було на той час. Коли вдарили перші гради противника, ми їх відразу вирахували і були трохи шоковані. Не повірив, що з Росії так нахабно. Думав, що так, вони десь там зробили якісь там просіки в лісах, через кордон вийшли і виходять з нашої території і б'ють їх. І поки особисто не побачив, артилерія противника била в основному це з території Росії. Саме з території Росії, тому що, ну, в принципі, як так подумати, для них це саме ідеальний варіант, і нащо їм проїжджати там якихось 200 метрів на територію України взагалі, для того, щоб отримати відповідь вогонь, якщо можна там зі своєї території нормально собі, спокійно. У відповідь, звичайно, наша артилерія теж відповідала. І саме відповідала не туди, куди, звідки били гради, так би мовити, а по крайній, під кордон нашої держави. Були також мінометні обстріли. Дуже цікаво. Для себе я перший раз побачив такий винахід, можна сказати. Машина, вантажна машина, і замість кузова, в самому кузові вони вставляли міномет, під'їжджала і била. Чому, як догадалися, що вона ця сама машина, почали постійно помічати одну і ту саму машину періодично до обстрілу, яка проїжджала недалеко від траси і з'їжджала з траси. І завдяки тому, що на кузові не було великої можливості маневрувати вогнем праворуч, ліворуч, тому воно було постійно в одне і те ж місце. Наша артилерія, звичайно, відповідала і досить ефективно, і цю машину знищили. Буквально перші 3 дні після початку всіх обстрілів, тобто більше вони таки не повторювалися. Противник почав підтягувати більш серйозну артилерію і далекобійну, і більшого калібру. Ми відійшли на позицію сусіднього батальйону під Червоно-Партизанськ. Ну, в принципі, нам на наступний день почалися знову ефективні обстріли градами по 2-3 рази на день. Чекали на підтримку, нам постійно казали керівництво, що до нас йдуть на підтримку. Нам, ну, дати були різні. Чекайте 10 днів, чекайте ще тиждень, чекайте ще 2 тижні. Ми там пробули 3 тижні. По даних розвідки, наші війська, які йшли нам на допомогу, з боями дуже сильно пробувалися і не могли дійти нормально допомогти нам. Артилерійських боєприпасів саме було не дуже так багато. І підвіз боєприпасів взагалі не було можливості. Ці 3 тижні жодного снаряду, жодної бутилки води, нічого такого не було. Ми стояли в соняшниковому полі, тому соняшники, я вже не їм. Їли кукурузу, їли пшеницю, їли. Дуже класно. Не було води, тому наші медики придумали, як її дестерилізувати. Там такі прибамбаси, дощову воду. Дощову воду, дуже цікаво було. В принципі, виживали. І сказати, що там
Так все було дуже-дуже погано, мабуть, не скажеш. Мабуть, тому що всі привикли, всі звикли і всі розуміли, що за ситуація в Україні, в яку ситуацію опинилися ми. В принципі, в той самий день, коли були витрачені останні боєприпаси артилерійські, я і офіцери запропонували варіант йти на прорив. Мені дуже сподобалось. Жоден з бійців не сказав, що він піде через Росію. Всі як один сказали, все, йдемо. Всі сюди разом прийшли, всі вийдемо разом. Виходили з оточення, в принципі, вночі. Тією технікою, яка залишилась. Техніки було не дуже багато, тому що багато техніки було знищено ворогом. Виходили під обстрілами. Вночі, коли ми підійшли до переправи через річку, вона була зруйнована попередніми підрозділами, які виходили, та обстрілами артилерії противника. Тому, наскільки я знаю, це був саме Михайло Васильович і ще декілька офіцерів на одній з БМП вирушили на пошуки іншої переправи. Встали в одному місці, розсередились. Свої хлопці, я одразу сказав, розбігтись по лісу, тому що техніки, така була дорога і така місцевість, розсередити десь в посадках та лісах було неможливо. Техніка так і залишилась на дорогах, а бійців, хлопців своїх, я сказав, спуститися в яр. Буквально через хвилин 20, мабуть, почався знову обстріл градами. І під час цього обстрілу мені по радіостанції передали команду Михайло Васильович і, так сказав, дуже, дуже просто. 3 кілометри на північ вперед. Я одразу зрозумів, коли треба йти їхати. Зібрав радіостанцію всіх, хто був на зв'язку, теж. Вишикував колону. Колона йшла, щоб ви розуміли, справа снаряди лягають, зліва снаряди лягають, і рівнесенька колона, ніж залпом йде. Так. З точки зору красоти дуже гарно. І ця переправа була знайдена. Вона теж була зруйнована. Але спільними діями більш-менш відновлена через цю переправу, коли тоді вночі прийшли всі підрозділи. Не знаю, яка це вдача, невдача, доля, але дуже вдячний всім і офіцерам, і військовослужбовцям. Втрат, якщо не рахувати цього пораненого до підрозділів, взагалі не було за цей вихід.